На Донеччині триває примусова евакуація дітей з прифронтових населених пунктів. Напередодні з Курахівської громади вивезли 6 дітей з батьками. Ще 22 дитини залишаються в небезпеці, повідомляє в місцевій військовій адміністрації. Нагадаю, механізм примусової евакуації неповнолітніх із зон активних бойових дій уряд ухвалив торік, 7 березня. У такому випадку дітей вивозять обов'язково разом з одним з батьків, який не має права відмовитися. Про евакуацію на Херсонщині поговоримо далі. Андрій Кісільов, волонтер команди «Безкоштовна евакуація Херсон», доєднується зараз до нашого ефіру. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброго дня, мене чутно? Так, звичайно. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, як відбувається евакуація з прифронтових населених пунктів? Я так розумію, ви нещодавно евакуювали людей з Іванівки на Херсонщині. Це село якраз... Не те, що нещодавно. Це було більше трошки місяця, але зараз дуже складно з евакуацією з прифронтових сел. Тому що це зв'язано з тим, що дуже багато обстрілів. Тобто, якщо ти заїжджаєш своїм авто в ці прифронтові села, і де можуть МВП-дрони доставати, то вони б'ють по... Неважно, який автомобіль. Будь то військовий автомобіль, будь то з гражданським. Вони б'ють по цим людям МВП-дронами. Тут зараз у нас більше комунікація відбувається з органами місцевої влади, щоб ви розуміли, і з поліцією. Бо в деяких ситуаціях є села, куди заїхати просто неможливо. Туди заїжджають поліцейські, вони вивозять в ближайші прифронтові села. От це якраз на відео, це така евакуація, що було там на два дні назад, хлопці. Це Іванівка, там все зруйновано. І в деякі міста сама даже поліція боїться, вони бояться хлопці їхати, тому що може прилетіти. Але де ми можемо заїхати, там ми вивозимо. Сама складна ситуація з евакуацією лежачих людей. Їх там лишилося дуже багато, і їх треба якось вивозити. І ви розумієте, що якщо в таке село ти їдеш, ти розумієш, що ти їдеш в один кінець, можливо. І вивезти цю людину дуже тяжко. Пане Андрію, а от щодо населених пунктів, які перебувають під постійним обстрілом ворога, скільки там може залишатися дітей? Дітей немає. От я вам так скажу, що те, що в мене інформація є, те, що я, може, я недостовірно її обладаю, але скажу так, що дітей повивозили. Повивозили, як вам сказати, ще літом, цим літом, я вам кидав примір тих відео, на яких ці села були всі цілі, де ми їздили. Вони всі цілі. Зараз вони всі зруйновані, вони геть зруйновані. І це от саме така, там дітей немає, але там є люди, пенсіонери, це звичайно ті люди, які там свою хату не брошу ніколи. І от з ними сама тяжка ситуація працювати. Обично за них просять їхні діти. Вони дзвонять, просять евакуювати. Були випадки, люди кажуть, насильно заберіть. Я говорю, ви розумієте, якщо насильно заберуть цю людину, це буде викрадення цієї людини. А потім, коли вже в хату прилетіло саму, вже дзвонять, плачуть, заберіть нас, бо живемо в підвалі у сусідів. От такі ситуації. Іменно, ну там дуже, я вам скажу так, що їхати туди, от це на відео село, це було таке гарне село, це напротив Гринківці, Іванівка, це село, я коли туди заїхав, боже, я так не мог налюбуватися. Зліва від тебе це Дніпр, справа від тебе це гарні оселі. Все зруйновано, все просто зруйновано. Це саме страшне, що є. Куди я скажу, по поводу цієї ситуації з Івановки, мабуть, другий раз я б не согласився на таку евакуацію. От чесно. Тоді я, коли приїхав додому, коли я все осознав, я зрозумів, що це така ігра з життям. Бо коли ми туди їхали, перше, ми раз зупинили військових і кажемо, ми їдемо бусом, хлопці. Ми розуміємо, що бусом треба заїхати швидко, ми не встигнемо швидко заїхати, допоможіть. Вони кажуть, хлопці, пробачте, ми туди не поїдемо. Їдемо по дорозі, поліція, доганяємо поліцію, тормозимо хлопців, хлопці, поліцейські, допоможіть. Вони кажуть, хлопці, чесно, ми їдемо на визов, ми не можемо цей визов проігнорувати. Ну, на вашому місці ми туди не їхали. І це ми потім встигли військових, вони нам допомогли вже поїхати. І коли я потім приїхав, я всю ніч не мог заснути. Я потім зрозумів, куди ми поїхали і як це нас так пронесло, що зараз, мабуть, я туди б не поїхав. Ну, чесно кажу. Пане Андрію, от таку фразу «Куди я поїду?» Як часто чуєте від людей? Постійно. Сама головна проблема – це та, що людям нема куди їхати.
Просто нема. От, допустим, вони хочуть і виїхати. Це в багатьох є діти, да, і діти там вмовляють і забирають, а є люди, у яких просто нема куди їхати. І вони кажуть, от що я поїду, тут моя хата. Я говорю, ви тут може помрете сьогодні, завтра, вашу хату прилетить. Ну, старих людей дуже сложно перебідити. Сама головна проблема, що нема людям куди їхати. Ніхто не хоче лишитися. До яких аргументів вдаєтеся для того, щоб все-таки переконати людину виїхати в більш безпечне місце? Що життя – це саме дороге, що нам дано. Що саме головне, що нам в цій житті дано – це життя. Воно у нас тільки одне. Як, там, якщо ти цепляєшся за матеріальне, на тому ризику, що ти втратиш своє життя, то ну, та й не буде матеріального, якщо життя не буде. Більше аргументуємо на те, що життя – воно одне. Вмовляємо якось, договарюємося. От ви кажете, що нема людям, куди виїжджати. Я навпаки спілкуюся дуже багато в ефірах з різними керівниками військових обласних адміністрацій. Вони кажуть, що є можливість приймати людей. З ким ви комунікуєте? Я не знаю просто про ці програми. Самий простий випадок – це у нас село Чорнобаївка. Це саме знамените село. Я в себе зробив публікацію, що є сім'я. 7 місяців дитині. І прямо рядом прилетіло. Жінка дуже хоче виїхати. Але я знаю, що я шукав відразу, щоб це можна було. Це молода сім'я, щоб можна було. О Боже, що це? Як це відмінити? Продовжуйте, будь ласка, ми вас чуємо. Зараз відновиться зв'язок. Пане Андрію, як нас чути? Хтось, я з телефона, мене видно? Так, так. Ми вас чуємо, але не бачимо. Продовжуйте, будь ласка. Я зараз об'ясню. Самий простий примір, що якщо людина має виїхати, вони ж всі без ресурсу. Вони реально без ресурсу, то це треба якась, хоч якась первична робота, місце. То я, якщо шукаю, людям підбираю, то я вже, якщо сім'я повноцінна там, але людина трудоспособна, я питаюсь підібрати їм цей момент, щоб вони виїхали, і хоч якась праця була на те, щоб вони могли себе забезпечувати. Це, ну, це дуже важливі ситуації. І от знайшов сім'ї, жінка каже, поїхали, а чоловік каже, ні, ну, прилетіло по сусідству. І от конфлікт таких інтересів навіть в сім'ях, і це дуже-дуже розпространена річ, коли там жінка або чоловік з дітьми каже, давай їхати, ну життя це саме дороге. Ну хтось противиться, бо не хоче бросити свій дом. Бо всю життя люди на це заробляли, і вони всю життя це вкладували, і покинути свій дом їм дуже важко. Пане Андрію, а як щодо порятунку людей із окупації? Як відбувається от ця евакуація? Це дуже складне питання. Наразі я не знаю, як так вийшло, але перед виборами в них і от на зараз заявок стало набагато більше. Це дуже, от я питав у вашого редактора, у нас проблема, це сама головна, знайти ресурси на евакуацію з окупації. І це кожна людина, щоб довести на Колотіловку, як мінімум, це самий класний коридор, де людина може швидше всього попасти на підконтрольну до своїх близьких. І, ну, як вам сказати, є моменти, в яких я просто не розумію, як діють росіяни. Десь вони їх просто випускають без проблем. Без проблем. А є де, що просто, ну, людей просто мурижать. Мурижать, не випускають, мурижать, потім просто беруть і випускають. Я не знаю, як в них працює це з їхньої сторони. Ну, складні речі. Складні в тому, що, от, допустим, от ситуація з жінкою з Великої Липотихи. В неї сім'я знаходиться на підконтрольній території. Вона хоче, щоб сім'я, мама приїхала, мама зламала ногу, мама пожила. От як вивезти цю маму зі зломаною ногою, якщо в неї немає не українського паспорта, бо в її дом був прильот, паспорт згорів, вона там десь у сусідів живе, і немає російського. І як нам діяти в цій ситуації, це дуже складно. Ну, трошки важко. А багато людей взагалі звертаються для того, щоб виїхати зараз в Україну? Дуже багато. От я вам скажу так, на тиждень 10 сімей. Це ж не одна людина, це не 10 людей, це сім'ї, це діти, це хтось з батьками прямо виїжджає. Хтось сидів до останнього, чесно, може надіявся, що наші там приїдуть. Але по більшій часті, що всі хочуть воссоединити сім'ї. Тому люди виїжджають і хочуть жити повноцінними сім'ями. Ви кажете, для того, щоб евакуюватися, потрібен ресурс, фінансовий ресурс. Скільки коштує така евакуація з окупації? Кожну людину от, з Херсонської області, щоб вивезти до Колотіловки, це $350 за одну людину. За одну людину. І ці ресурси треба шукати.
Це донорів треба шукати. Є у нас класні масштабні фонди, це Help to People, Help to Life, ці фонди, але в них їх меморандум о тому, що вони не можуть з території ТОТ, тимчасово окупованої, вивозити на територію агресора, тобто в Росії. І за що цього меморандуму в них зв'язані просто руки, що вони, я знаю, що Save Ukraine вивозить, це я знаю точно, може вони не включають, я в ці питання не включався, але з тими фондами, що я спілкуюсь, вони кажуть, в нас зв'язані руки меморандумом, все. Тобто ви наша надіжда, що ви можете вивезти на територію агресора і там можемо ще підхватити у вас, але в них ресурси також ограничені, розумієте? Пане Андрію, у нас вже закінчується час, але скажіть, будь ласка, куди звертатись людям на тимчасово окупованих територіях для того, щоб виїхати? Дивіться, в нас є телеграм-канал «Херсон евакуація безплатна». Там є мої контакти, у нас є закріплений пост в цих контактах, через кого ви можете обратитися. Ну, я хотів би дуже подякувати декільком людям через вас, якщо можна. Звичайно, будь ласка. Перше, я хочу подякувати дуже хлопцю, волонтеру з Херсона, це його сильний бовільні, за Ігорю, за його віддану працю і ту евакуацію. Він зараз їздив в самі гарячі точки і планує ті евакуації, на які я обсуждаю з ним, я кажу, я б на це не підписався, ну чесно. І дуже хочу подякувати Ані Мінько, це РДА Бориславського району. Ця дівчина, вона дуже допомагає з комунікацією. Вона дуже, от як ми їдемо в Бориславський район там на евакуацію, ми їй ставимо в звісність, вона нам все робить для того, що як можна швидше ми цих людей забрали відтуда. Звідти, вірніше. Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову і за те, що ви робите для всіх. І дякуємо всім волонтерам за їх допомогу. Беріть себе, скоріше нам перемоги, я вам так скажу. Так. І щоб ми повернулися до того життя, яким ми жили раніше, але воно вже таким ніколи не буде. Дякую вам дуже. Бережіть себе, до побачення. До побачення. Нагадаю, це був Андрій Кісільов, позивний Енеї, волонтер команди «Безкоштовна евакуація Херсон».